переживати. Що ви наркуєте на гасіку? Яке будуть у вас пропанови? Нормально. Я дикняєм. У мені одна пропанова. Його давайте продадим. Ні, його нікого продавати. Голодати будемо. А я кого вже... ми будемо продавати? Ви що, люди? Я хто буде працювати? Я шла кого продавати? Я хаю номер. Я номера до номера. Усі тягнуть. Я його давай продадим. Поразну пахать. Ага. Ось тягать. Як це так ти можеш одною пробку здавати? Один чоловік працює в редакції. Працює один чоловік конь. Один тільки чоловік конь працює. А ми хто їсти будемо? Гонорари його платити. Тебе продадим лепі. Його нельзя продавати. Я коней бы хочу. Он стукается, пойду я бронить его. Ну давайте поглядим, давайте поглядим. Те будем, те не будем. Я не стукаюсь. Ой, чей-то конь бежит, ой, чей-то конь бежит. Вот и поехали. Поехали. Это некий. Мне уже. Так, червона.